Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 31-го, останнього дня березня. Сьогодні у випуску. У комунального підприємства «Електроавтотранс» новий очільник. ВО «Батьківщина» підтримала Юлію Тимошенко кандидатом у президенти. Урологи обласної лікарні освоюють сучасні методи оперативних втручань. Сміттєві баталії в Сумах продовжують лишатися темою номер один. Місто не можуть привести до відповідного санітарного стану з новими перевізниками сміття. Мерія розриває договори, а сміттєвий полігон обласного центру не витримує навантаження. Ось ключові теми апаратної наради при міському голові. Після невизнання прокуратурою переможців нового сміттєвого конкурсу мерія відправила компаніям листи про розірвання угод. Тепер у них є 20 днів для розгляду, погодження розірвання договору або початку судового процесу. Контролювати ситуацію зобов'язала виконуючий обов'язки директора міського департаменту інфраструктури Євгена Дамова. Ви відповідаєте особисто сьогодні як виконуючий обов'язки за всі питання, які будуть з 1 травня. В цей час нинішні перевізники сміття продовжують не надто сумлінно ставитися до своїх обов'язків. Проблем додають і негаразди з міським сміттєвим полігоном. Ми не можемо на сьогодні товариству ринку «Сум-Ламусун» надавати послуги по прийому сміттєвозів у нічний час, тому що це для цього потрібні додаткові кошти на освітлення, на спецтехніку, на перевіз працівників. На цьому тижні ми припиняємо прийом у нічний час. Ще одна проблема – борги перевізників перед комунальниками. Якщо заборгованість «Амусона» становить лише 9 тисяч, то компанія «Грінко» винна суми жилкомсервісу з серпня минулого року понад 100 тисяч гривень. Однак в мерії радять комунальникам не влаштовувати бойкот. Працюйте і не зупиняйтесь. Будемо допомагати. Не будуть ці перевізники, будуть інші перевізники. Але зупиняти полігон ні в якому разі не можна. Ще в нас такої проблеми не було. Не вдається мерії впоратись із опалим листям та гіллям. Виявляється, вся справа у недобросовісності деяких комунальних підприємств. Уважаємо роботники жилищної сфери, давайте уважати друг друга. У мене точно такі роботники, як і у вас. Вони проходять утром, убирають проїжджу частину, а ви потім після обіду виносите цю ж листву з дворових територій. І опять приходиться вбирати по новому. Міськрада також ініціює початок обіцяного аудиту головних комунальних підприємств «Шлях Рембут», «Сумижитло» та «Міськводоканал». В останньому комісія фінінспекції вже встигла попрацювати. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. У комунального підприємства «Електроавтотранс» новий очільник. Депутат Сумської міськради Олександр Перчаков. Також офіційно приступили до своїх обов'язків заступники мера. Олександр Перчаков, що очолив тролейбусне управління, протягом останніх 3 років перебував на посаді заступника директора комунального підприємства «Міськводоканал». Офіційно до своїх обов'язків приступили і заступники міського голови Сум Іван Бортнік та Володимир Войтенко. По них завершилася спецперевірка, яка ще триває відносно секретаря міськради Олександра Лисенка. Делегати 12-го з'їзду ВО «Батьківщина» одноголосно підтримали свого лідера Юлію Тимошенко кандидатом в президенти України. Сама ж політик вважає, настав час реваншу. Люди на Майдані створили країну справедливості, і цей досвід треба принести на всю державу. Подробиці з Києва у репортажі Ольги Галицької. Свій 12-й з'їзд Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проводить в центрі столиці на Софіївській площі, історичному місці, місці єднання. Говорять, аби бути доступнішими для людей та залучити до обговорення важливих для країни питань якомога більшу кількість небайдужих. Головна теза зібрання – висунення кандидата на посаду президента. Представники та делегації з різних районів чекають на виступ свого лідера, бо приїхали підтримати саме її.
Сумська делегація налічує 350 чоловік. Це всі небайдужі наші люди своїми силами приїхали сюди на з'їзд, на 12-й з'їзд партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», щоб підтримати висування нашого лідера, кандидата в президенти України. Ми впевнені в тому, що наш лідер Юлія Тимошенко, вона може зробити те, заради чого ми стояли на Майдані. Бо ми стояли на Майдані за справедливість. І я думаю, що прийшов час встановити справедливість. На підтримку відновлення справедливості в Україні виступили європейські політики, представники Міжнародного демократичного союзу, екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі, українські чемпіони-паралімпійці. Чимало емоцій викликала поява представників українського донедавна опозиційного політикуму. Промова Юрія Луценка та чинного прем'єра Арсенія Яценюка поставила остаточну крапку в обговоренні кандидатури від «Батьківщини». Юля, ти повинна не очолити, не реформувати, а зламати цю систему, і ми чекаємо на цьому з'їзді, тут і сьогодні, плану нової країни без бандитів, без олігархів, без корупції. Ні Юлії Тимошенко, ні будь-кому іншому переконаний не потрібний адміністративний ресурс. Потрібно тільки одне – воля українського народу. Як глава уряду України, гарантую, що ми забезпечимо чесність і прозорість виборів. Президентом України буде той, за кого проголосує високодостойний і вельми поважний український народ. Так, як і раніше, під гасла, зриваючи шквал овацій, на сцену вийшла лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Юлія Тимошенко подякувала своїм прихильникам, які всі 933 дні її ув'язнення стояли у наметовому містечку під Печерським судом та вікнами лікарні. А у своєму виступі зазначила, на Майдані вперше за 22 роки люди повернули владу на своєю долею. Змогли створити країну справедливості, гармонії і тепер мають досвід, який варто перенести на сферу державного будівництва. Ще одне переконання кандидата – Україна в найкоротші терміни має стати повноправним членом ЄС. Бо наша держава – не лише географічний, а й духовний центр Європи. Також лідер «Батьківщини» вважає своєю метою припинення окупації Криму і впевнена, що Україна поверне та звільнить півострів. Я не сприймаю заяви, які сьогодні лунають в світі, і ті аналітичні довідки, які підкладають лідерам найбільших країн, що Крим вже втрачений для України. І з цим треба змиритися. Я хочу вам зараз відповідально сказати – я ніколи з цим не змирюся. Крим – це Україна. Крим – український. І ми повернемо його собі і звільнимо від окупантів. Політик пропонує звернутися до суду в місті Гаага та добитися міжнародного кримінального переслідування всіх осіб, які організували окупацію Криму, та сформувати перелік матеріальних претензій до Росії за анексію півострова. Та головним завданням президента Юлія Тимошенко вважає побудову України, яка змінить увесь світ. Завдання майбутнього президента – не йти за подіями, ні в якому випадку не копіювати помилок і неефективних стратегій розвитку інших держав. Ми можемо з вами зробити настільки сильну і красиву країну, що вона почне міняти не тільки життя українців, а життя всього світу. Я в це вірю. І я буду цьому служити стільки, скільки у мене вистачить сил. Після більш як двохгодинного обговорення з'їзд на Софіївській площі одноголосно підтримав висунення Юлії Тимошенко в кандидати на пост президента України, вибори якого відбудуться 25 травня. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Мешканець Сумського району під впливом алкоголю відкрив стрільбу по дружині та її дітях, а потім взяв на приціл односельців. Події того дня Наталя згадує із жахом. Спочатку чоловік потрощив меблі, а потім почав стріляти по домашніх. Щоб вберегти дітей, жінка виштовхнула їх у вікно. Стріляв, поки не вистріляв усе, потім в неї почала в мене кров потекла з голови. Я йому кажу, останови, що ти робиш, не роби цього. Я вас уб'ю, суки, я вас тут усіх положу і хату вам спалю. Він п'яний був. Коли він стріляв, він дивився в нього, він дивився просто в нікуди.
Почувши шум, сусіди викликали міліцію. Чоловік в цей час залишив закривавлену жінку вдома і вибіг на вулицю. На мене пістолет наставляють, от, ти саме дізе, що крутий, ти саме, а то є слова були от, на колені. От, я, Серега, давай, я так почав, вже успокаюю, тому що смотрю, що він вооружений. Їх обзивають, їх міліціонерів, які дійсно, жена моя удивила, що вони дійсно терпіли це все. От, це обзивання, все, вони, мужчина успокоїться, я це слышав. Селяни разом з міліціонерами затримали чоловіка. Стосовно нього відкрили чергове кримінальне провадження. Даний громадянин був затриман. Як виявилося, він неоднократно був судимий раніше, в частності, і за незаконне хранення огнестрільного оружия, і за хуліганство, і інші преступления. Та на цьому історія подружжя не закінчилася. Дружина звернулася до лікарів із куловими ранами, а чоловік, аби знову не потрапити до тюрми, наклав на себе руки. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України Сумській області, АТВ. Урологи Сумської обласної лікарні освоюють сучасні методи оперативних втручань. Поділитися досвідом до них приїхали колеги з Національної медичної академії імені Шупика. Трансуретральна резекція – сучасна методика лікування простати. Лікарі запевняють, метод безпечний, надійний та ефективний. А головне – є альтернативою відкритого оперативного втручання. Тому у всьому світі користуються попитом. Трансуретральна резекція, в частності, дозволяє підійти до місця операції через естественні пути, які заложені природою. Тобто через мочоспускальний канал ми підходимо, не розрізаючи нічого, нігде нічого не травмуючи, до місця операції і вже удаляється эти выросшие аденоматозные узлы, опять же, через мочеиспускательный канал, не делая никаких дополнительных отверстий. Ну, если при открытых операциях средний койко-день составлял где-то 12-13 дней, то сейчас, после появления этой малоинвазивной методики, это где-то 7-8 дней. Ну, стремимся к снижению, еще большему снижению, так как мы тільки володіваємо цією методикою. Демонструють новітню методику в операційній. Тут вперше проводять видалення аденоми передміхурової залози за допомогою унікального обладнання, привезеного зі столиці. Для сумських лікарів воно наче чарівна паличка. З допомогою цієї апаратури, яку привезли київляні, можна візуалізувати і навіть дробити камні в отлогих местах, то есть в тех местах, в которые обычно наша аппаратура, которая имеется на сегодняшний день в нашем отделении, войти практически невозможно. То есть это гибкий ультраскоп. Принцип тот же самый, это лазерная литотрепсия, но визуализация намного лучше, так как непосредственно сам инструмент, сама камера, сам обзор заходит непосредственно к камню, который находится в отлогом месте. В невидимому, в обычных условиях. За словами фахівців, існує гостра необхідність у запровадженні подібної методики на рівні області. В нашому регіоні лише за рік хворих на сечокам'яну хворобу зафіксували понад 200 чоловік, і це на 100 тисяч населення. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Тож будьте здоровими та посміхайтеся. А на цю годину у мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Згодом гороскоп. Залишайтесь з АТВ.